Мої вітання вам, друзі, підписники та нові відвідувачі мого каналу. Це друга частина випуску про мій досвід і мій шлях в MLM-бізнесі. Цілком можливо, що ця частина розповіді про мій досвід буде останньою. В сенсі не останній випуск на каналі, а останній випуск про MLM. В першій частині я розповів, з чого все починалося. Про моє перше знайомство з MLM та як я розпочинав свою діяльність. Якщо ви не бачили той випуск, то можете перейти, здається, тут за посиланням чи тут за посиланням, і я продублюю ще в описі це посилання. А вже в ось цій частині я продовжу розповідь вже з етапу, як я поїхав на свій перший живий семінар. До речі, на початку минулого випуску я розповідав, що паралельно ще займаюся діяльністю в музичній сфері, тобто своєю власною діяльністю, поки яка не приносить взагалі ніякого прибутку. Отже, зараз я трошки можу більше розповісти про це. Більше ніж за 20 років своєї професійної діяльності в музичній індустрії та індустрії звукозапису я зацікавився реставрацією та ремастерингом музичних творів, тобто перенос їх, адаптація на вініл та плівку, магнітофонну плівку. З теперішнім розвитком технологій штучного інтелекту з'явилася можливість це робити набагато якісніше. Штучний інтелект не замінив всю роботу. Але технології роз'єднання записів, особливо цифрових записів, які дуже гучні і дуже неякісні по звучанню, тепер їх можна роз'єднати, відреставрувати і адаптувати до вінілу, тобто дуже якісно адаптувати до вінілу. І не тільки вінілу, а до інших аналогових носіїв. Бо багаторічна гонка за гучність в цифровому світі взагалі вбила, як кажуть, сприйняття музики в тому вигляді, якому вона має бути. Тож я напрацював певне портфоліо, напрацював певну технологію свою, створив сайт, на який я теж дам посилання, який ви можете побачити в бекграунді. І на додачу я створив власну програму, знову ж таки, за допомогою моделей штучного інтелекту. Допомогли мені це створювати, бо я не є програмістом. Ця програма – це стрес-тестер, який показує, як буде звучати музичний трек, якщо його записати на вініл або на магнітну плівку. І безкоштовну версію цієї програми можна спробувати як на моєму сайті, так і завантажити на комп'ютер і встановити як додаток для Windows і macOS. Ця розробка перевірена, цілком легальна, без вірусів і без всіляких стежень і шпигунських алгоритмів. Тим більше, що вона пройшла перевірку на одному з офіційних магазинів, і там вона виставлена в про-версії на продаж. Але завершу цей невеличкий блок реклами власної діяльності, музичної діяльності. І з вами знову я, Сергій Макаренко, і моєї життєвої історії. Радий, що ви тут, тож не зволікаємо і приступаємо до розповіді. Розпочну з розповіді про живий семінар та ейфорії, яка досить швидко випаровується. Як я вже зазначав у минулому випуску, до цього було 3 онлайн-семінари, бо якраз розпочалася епідемія ковіду. Це було літо, і після тих онлайн-сесій я не дав сам для себе жодного результату, тобто в мене не було результату ніякого. Не оформив ні одного договору, ні одну людину не привів в бізнес. Я робив дзвінки, але без задоволення, особливо холодні дзвінки. І ця нелюбов залишилася зі мною до самого кінця моєї діяльності в MLM. Це так і не стало моєю природною звичкою, на відміну від зустрічей, від яких я дійсно отримував задоволення, тому що завжди було цікаво послухати людей. Але в перші 2 роки мене сильно заносило на цих зустрічах, і я дуже часто переставав слухати людину і багато говорив. Золоте правило рекрутингу. Уважно слухайте людину, не перебивайте і задавайте влучні питання, і тоді шанси на успішну домовленість і співпрацю різко зростуть. Але повернімося до семінару. 4-й семінар став певним рестартом, бо умови карантину трохи пом'якшили, і він проходив наживо у Києві. Була умова, що з цього дня все ніби перезавантажується. До речі, проплачувати семінари перший рік спочатку було накладно, але згодом, коли з'являються перші контракти та поліси, вже легше було виділяти на це кошти.
Семінар, я зараз конкретно про ту MLM-компанію, в якій я був, це не просто день лекцій. Це подія на 2 вихідні дні з поселенням у готелі вищого класу. Це не якась там шарага. Там дійсно підтримується висока планка і в проживанні, і в харчуванні, і в організації. Ти розумієш, за що ти платиш. За інформацію, за досвід, за мотивацію, за спілкування. Ти вкладаєш гроші, а в тебе вкладають зусилля. Я кажу це не для того, щоб прикрасити MLM, а просто як воно є з моєї точки зору. Мені пощастило потрапити в компанію, яка справді цінує партнерство, а не піраміду. Хоча в мережевих структурах стосунки вибудовуються по-своєму, в кожній структурі. Нас, новачків, вітали всією залою. Ми розповідали про свої очікування. А потім був гала-вечір з відзначенням результатів. Дуже шикарний гала-вечір. І кожного семінару такий гала-вечір був завжди шикарний. Цей перший семінар дав мені дуже сильну мотивацію, і я їхав додому з рішучістю рекрутувати людей та доносити ідею. Ідея сама по собі корисна, але коли ти так накачаний емоціями, то іноді несеш таку фігню, що вона просто на вуха не налазить. У цьому бізнесі все залежить від того, в яку структуру ти потрапиш і хто твій наставники. Якщо лідер сам вчився збирати команду на маніпуляціях, то і тебе він буде на це натягувати, що згодом погано відіб'ється в твоєму розвитку. В MLM маніпуляцій дуже багато. Я знаю реальну історію про одного чоловіка, такого собі в лапках Остапа Бендера, який всередині прозорої MLM-компанії побудував фактично фінансову піраміду. Він досяг великих результатів, але коли це випливло, якими методами він це робив, створював власні бек-офіси, де людей просто обманювали, його вигнали. Це сильно вдарило по іміджу компанії, і вони потім серйозно переглядали умови входу. Краса MLM у можливості будувати необмежену мережу, наскільки вистачить вашої фантазії, сил, енергії. Але його ахілесова п'ята – це люди з нечистими намірами, які можуть проникнути в систему і нашкодити всьому бізнесу. От давайте на чистоту. Ми всі в житті маніпулюємо одне одним. Кожного дня. Але є брудні маніпуляції на почуттях та на страхах. Наприклад, коли тиснуть на те, що ти живеш у бідності. В тебе є шанс купити машину, крутий будинок, стати директором, мандрувати світом. І ось тут грають на заздрості та мрії про красиве життя, про успішний успіх. До речі, дуже класно сказав наш сучасний український класик. Тому що не треба всякою фігньою займатися, а дресирувати ручну обізянку, бути шпіоном і ходити з красивими дамами в оперу і получати удовольствие. Мною теж так маніпулювали. І я частково це приймав, а частково не приймав. Суть MLM ще й в тому, що все має дублюватися. Наставник вчить учнів, як вчити інших. Тому це фактично не бізнес продажу, а бізнес навчання. Пам'ятаю, після семінару мені дали завдання, а в мене якраз була намічена поїздка в Карпати. Мені сказали працювати в полях, і це було максимально крінжово. Я на відпочинку пристаю до людей з ідеями, які сам до кінця не розумію. Хтось шарахався, хтось слухав. Під час підйому на гору Хом'як я розказував одній людині про страхування. І ось одна дівчина, яка йде на зустріч, почула мою розповідь, каже: «О, а ви з тієї компанії?» Я кажу: «Так». Було досить таки смішно і кумедно зустріти колег навіть у горах. Проте, результату в мене не було понад рік. Я вперто їздив на семінари. Пропустив лише один семінар в першому році, коли потрапив до лікарні з важкою пневмонією через ковід. Аналізуючи свої невдачі наодинці і структурними, я зрозумів. Я просто хотів продавати, просто хотів втюхувати, а не допомагати людям. Коли ти хочеш використати людину, це підсвідомо щитується і вона закривається. І от тільки коли я змінив підхід і почав просто щиро розмовляти з людьми, не з метою просто продати продукт, а шукаючи, чим може я бути корисним, у мене пішли перші продажі. На той час у мене вже був відкритий ФОП 3-ї категорії для студійної діяльності, тож я просто додав КВЕД по консультації зі страхування, щоб працювати легально.
MLM-бізнес змушує багато вчитися. Класикою вважається книга Дона Файла «10 уроків на серветках». Це буквально біблія для MLM-щиків. Тож, якщо маєте бажання зрозуміти саму суть побудови MLM-мережі, то можете ознайомитись з цією книгою. Також серед MLM-щиків дуже популярні книги Роберта Кійосакі з його багатим татом, притчі «Найбагатша людина в Вавилоні», книги Джо Диспензи та інших інфо-циган. Зауважу, що я ні в якому разі не наполягаю надто серйозно ставитися до цих та інших суперечливих авторів, оскільки вони є в тій чи іншій мірі харизматичними і талановитими інфоберігами. І їх успішний бізнес будується на продажі ідей успішного успіху, дорогих семінарах та книгах, в яких вони, переливаючи воду з пустого в порожнє і вміло підмішуючи крихти фактичної інформації, подають це як унікальні авторські методики типу науково обґрунтовані і перевірені практикою і часом. Я вивчав досвід світових інвесторів і шахраїв, читав книги про роботу з командами, дивився фільми типу «Мирний воїн» та «Засновник» про те, як створювалася мережа Макдональдс. Але поряд з цими були й такі документалки на Ютубі, після яких здавалося, що тебе просто заманюють у секту. Як от фільм «Секрет», який, на мою думку, чисто веде маніпулятивне відео з явними ознаками нав'язування. Я вчився планувати і планував кожен свій день. Хоча зараз у пост-MLM-ному житті я вже не розписую все так детально, бо не маю структури, яку треба постійно вести. На 3-й рік моєї діяльності в MLM додатковим інструментом для мене стала гра Cashflow. Я вже був в ній не учасником, а проводив її як ведучий і тренер. І це допомагало мені виробити лідерські навички. Я родом із Поліського села, переселенець після Чорнобильської катастрофи. Мій покійний батько був лісником, дуже мудрою і роботящою людиною. Я не мав бекграунду успішного бізнесмена. Закінчив юридичний технікум заочно, але ніколи не працював юристом. Вчитися керувати людьми у зрілому віці – це нелегка справа. Але через гру я створив своє ком'юніті, не приховуючи своєї діяльності. Кожної нової гри я представлявся, хто я є, чим я займаюся, з якою метою проводжу цю гру. І люди, які приходили на гру, вони це бачили, усвідомлювали і проводили час зі мною на цій грі. Така відкритість і щирість з моєї сторони працювала, і я привів у бізнес кількох людей. Але складність була в тому, що ці люди за навичками були на голову вище за мене, і я їх просто не потягнув. Моя команда посипалася, бо відверто я не був готовий до такого рівня відповідальності. І в мене не було такої тісної взаємодії все-таки з моєю вертикаллю, тобто з моїми наставниками. Успіх в MLM тримається на впертості і фанатичній відданості ідеї. Якщо ти не живеш цим 24 години на 7 днів, нічого не вийде. Не вірте в казки про додатковий дохід, витрачаючи всього 4 години на день, коли вас намагаються рекрутувати або рекрутують в якусь MLM-компанію. Це маніпуляція і брехня. Це кропітка праця, від якої можна бути в шоці. Успіху реально досягається лише 2%. Решта залишаються просто учасниками мережі або ж йдуть з цього бізнесу, наприклад, як я. Постає питання, хто ж може потенційно досягти суттєвих результатів в MLM? На мою думку, як підтверджує практичний досвід, це вчителі, лікарі, керівники, які вміють і знають, як делегувати. Тобто люди, які мають комунікаційні навички, вміють і люблять навчати і передавати знання, авторитети в бізнесовій та професійній діяльності. А от звичайним підприємцям-одинакам тут дуже важко, бо вони зациклені на собі і не вміють делегувати. Приватний підприємець – це в більшості людина-універсал, яка краще знає за інших, як має бути. І такі люди практично ніколи не будуть делегувати більшість своїх функцій та повноважень. А передавати свої знання – то взагалі закрита тема для них. Бо хто ж хоче навчати собі майбутнього конкурента? Крім того, структуру може розвалити навіть один песиміст, якщо він заражає своїм скепсисом інших. Я дуже вдячний компанії, з якою співпрацював, але сам я зрештою вигорів.
Це вигорання не було миттєвим. Мене гризло те, що я маю постійно шукати нових людей і розширювати коло знайомств, що для мене було зовсім неприродньо. І як би мене не тягнув мій структурний, за що я йому дуже вдячний. І наскільки б часто я не їздив зі структурою на відпочинок для того, щоб перемкнутися, поспілкуватися в такій неробочій обстановці, я все ж таки вигорів. Одного вечора я сів, поклав перед собою чистий аркуш паперу і розділив його навпіл. Я максимально чесно прописав, що я отримую і втрачаю в MLM, а що у своїй приватній діяльності. Математика показала, що душевний спокій і задоволення я отримую саме від музики та роботи зі звуком. Після цього я ще десь з тиждень міркував над цим рішенням, і я все ж таки прийняв це важке рішення. Я повідомив свого наставника десь за тиждень до чергового семінару про свій вихід із компанії. Він спочатку мене переконував, щоб я все-таки приїхав на семінар. Але я розумів, що там мене будуть переконувати, щоб я не йшов з компанії. І це логічно. Але все ж таки я наполіг, що не поїду на семінар. І я попросив, щоб кошти, які я сплатив за семінар, хай компанія спрямує на допомогу ЗСУ. Компанія має свій благодійний фонд і дуже відчутно і суттєво допомагає Збройним силам України. Але мій структурний повернув мені ці гроші за участь в семінарі і сказав, що я маю сам це зробити. Звісно, я ці кошти перенаправив в благодійний фонд компанії. Ми розійшлися максимально прозоро і на дружніх тонах, і я до сих пір іноді спілкуюся зі своїм бувшим структурним. Сьогодні я знаходжуся в Австрії, де мережевий бізнес перебуває під суворим законодавчим контролем. Тут заборонені системи снігової кулі та піраміди, де дохід залежить переважно від залучення людей, а не від продажу товару. Чи займуся я MLM ще раз? Не буду зарікатися на 100%, але на даний момент я до цього не схильний. Мене більше цікавить музика, робота зі звуком та штучним інтелектом. Резюмуючи, хочу сказати, в MLM багато маніпуляцій, але це не означає, що сам бізнес обов'язково шкодить людям. Кожен має спробувати, якщо відчуває бажання отримати досвід. Я вдячний усім, з ким спілкувався та співпрацював в цій компанії, за науку, за інформацію, за досвід, за мудрість. За всі ці 3 роки. Сподіваюсь, моя суб'єктивна розповідь була вам корисною і дала вам можливість побачити MLM не з боку там компліментів, компліментарного або різко хейтового, а від людини, яка була учасником цього бізнесу. А з вами був я, Сергій Макаренко, і життєві історії. Дякую вам за увагу, чекаю на ваш фідбек і до наступної зустрічі в нових випусках. Бережіть себе і будьте здорові!